Сьогодні виконкомом були прийняті нові норми з надання послуг за вивезення та надання послуг з вивезення сміття. Тобто ці норми останній раз були прийняті в 2006 році для мешканців і в 2008 році для підприємств. Тобто норми не переглядалися близько 14 років. Безумовно, за цей період змінилася морфологія, змінилося багато чого, і діюче законодавство зобов'язує нас переглядати норми раз на 5 років. Чому це питання виникло? Тому що норми з надання цих послуг з вивезення сміття – це є необхідною умовою з розробки схеми санітарної очистки нашого міста. Тобто, коли ми, як місто, просили сміттєвивізні компанії з метою їх контролю розробити схему санітарної очистки, тобто необхідною умовою є прийняття так званих норм. Норми – це не зміна тарифа, тобто у нас є два шляхи укладання договорів – це фактично вивезений об'єм сміття і згідно норм. Ми розрахували, що норми дійсно підвищились для населення, підвищились близько 10%. Це пов'язано в першу чергу зі зміною морфології мусора за 14 років та зі зміною матеріального стану. І за нашими розрахунками, ті мешканці, які використовують при розрахунках зі сміттєвивізними компаніями норми, плата за ці послуги зросте десь на 1 гривню 65 копійок. На сьогодні плата є 17 гривень 10 копійок, вона буде 18,75. Але ми провели за дорученням міського голови моніторинг всіх тарифів, бо його безумовно така позиція, що перш за все тарифи і плати повинні бути комфортні для мешканців нашого міста. У нас є найнижчі в Україні плата за послуги з вивезення та збору сміття. Тому тієї часті населення, котру коснеться підвищення цієї плати в зв'язку з переглядом норм, воно буде дуже незначне. Сьогодні норми для мешканців багатоквартирних будинків зросли десь на 10%, тобто раніше вони були 2 гривні 2 куба 92 сотих, сьогодні вони 3 куба 199 тисячних на рік. Тобто ціна куба, тариф не змінився. Вона як була на рівні 70 гривень, так вона і залишається. Тобто за рахунок того, що збільшилися норми, за рахунок цього ціна на одного прописаного мешканця зміниться з 17 гривень 10 копійок до 18 гривень 75 копійок. Тобто у нас буде право вимагати від сміттєвивізних компаній збільшення кількості контейнерів для того, щоб, ну, якщо казати простим язиком, є фактичне мусоронакопичення, є нормативне. Тобто нормативне воно завжди менше, ніж фактичне. І ту картину, яку ми бачимо, коли біля контейнерів скаплюється велика кількість сміття, це є якраз та різниця, яка вище норми. Для того, щоб уникнути цієї ситуації і мати вимогу зі сміттєвивізних компаній вимагати більш якісної послуги, необхідно було переглянути ці норми.